США не бачать жодних ознак, що Росія може застосувати ядерну зброю в Україні. Про це заявили у Держдепі. А в Пентагоні ядерну риторику Росії назвали безрозсудною та безвідповідальною. Також речник Міноборони США Патрік Райдер наголосив, що США не бачать змін у стратегічному розташуванні російських сил, але стежитимуть за ситуацією. Нагадаю, напередодні в Міноборони Росії заявили, що найближчим часом проведуть навчання з використанням нестратегічної ядерної зброї. Збирають інформацію щодо можливих ядерних навчань у Росії і в українській розвідці. Однак поки що нічого, крім заяв, не спостерігають. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. За його словами, ядерний шантаж – стабільна практика режиму Путіна для досягання інформаційного ефекту. І долучаємо до ефіру Валентина Гладких, експерта аналітичного центру «Об'єднана Україна». Я вас вітаю, пане Валентине. Будемо говорити про черговий оцей ядерний шантаж. А сьогодні у нас була розмова із генерал-лейтенантом, екс-заступником начальника генштабу Романенко. І от з точки зору військової він нам пояснив, що от такі навчання, вони взагалі проводяться щомісяця. Просто про це не оголошували. Але питання... І використовуються учбові заряди. А тут питання постало, якщо так анонсують, чи можуть використати бойові? Малоймовірно. Я схильний думати, що дійсно це просто є черговий інформаційний привід для того, щоб досягати певних інформаційних цілей, а вже завдяки ним і якихось політичних. Ну і ми, в принципі, розуміємо і спостерігаємо, що це робиться Росією постійно, в залежності від оперативної ситуації на фронті. Кожного разу, коли там виникають якісь складнощі у них, кожний раз, коли вони бачать наростання підтримки з боку партнерів в Україні, то завжди починають оце лякати ядерною дубінкою. Ну і крім того, додайте сюди ще і наближення глобального саміту миру, на який будуть розглядати цю формулу миру Володимира Зеленського, яка за нашим задумом повинна стати алгоритмом до справедливого завершення війни, яку Росія розв'язала, і яку, ну я маю на увазі, цей захід росіяни відчайдушно намагаються зірвати, ну то можна і в такому контексті це розглядати. Хоча якщо вони на це розраховуються, за взагалі абсолютно абсурдний підхід, бо цією формулою миру якраз і передбачається ядерна безпека. І такою поведінкою неадекватною своєю, я думаю, росіяни якраз і підштовхують, ну, більшість цивілізованих країн до усвідомлення небезпеки, яка чаїться у подібних режимах, які ще володіють ядерною зброєю. Ну, тому я не здивований, це не заскочило мене зненацька. І єдине, що в принципі варто також нагадати, що коли вперше росіяни почали таку риторику ще в 22-му році, то тоді президент України звертався до інших ядерних держав з вимогою, щоб ті доклали максимум зусиль, але аби трошки вгамувати російські агресивні ці всі заяви і застерегти їх від не тільки від ядерних якихось використання ядерної зброї, а навіть від риторики. Я дуже добре пам'ятаю ту заяву про те, що табуйованою має бути не тільки там використання або спроби, намагання використати ядерну зброю, але навіть риторика вже повинна різко бути засудженою і тягнути за собою певні наслідки для тих держав, які до неї вдаються. А на сьогоднішній день, до речі, крім Росії, на міжнародній арені до такої риторики вдається хіба що Північна Корея і Іран. Ну, от, власне кажучи, вам і показники, навіть Китай. От, до речі, щодо Китаю. Я пам'ятаю, що коли вже звучали ці погрози, то Сі Цзіньпінь так дипломатично по-китайськи натякав на те, що він, Китай проти використання ядерного озброєння, але оце і цікаво. Це напередодні Путін оголосив своєї так псевдоінавгурації після псевдовиборів. А чи він підвищує ставки саме, от як ви кажете, перед самітом миру, як то робилося і попередні роки? Це Іловайськ в 14-му, це Дебальцево в 15-му перед мирними переговорами. Чи як він поїде потім до Пекіну з такими от оголошеними погрозами?
проблематично поїде. Ну, тому що, принаймні, публічно Китай чітко артикулює свою позицію в частині неприпустимості використання ядерного шантажа. Бо він прекрасно розуміє, що це питання глобальної безпеки. Тобто, і зрозуміло, що геть не зацікавлений в тому, що хтось своєю поведінкою наражав глобальну безпеку, піддавав якимось сумнівам. Тому я думаю, що позиція Китаю в цьому аспекті якраз є достатньо зрозумілою. І тому ці заяви Росії, ну, вони є деструктивні навіть стосовно перспектив розбудови якихось продуктивних стосунків навіть з тими державами, які наразі ставляться, достатньо стримано, да? Бо там декларують свій там нейтралітет, як це робить Китай, але тим не менш. Тому це деструктивні абсолютно заяви, вони нічого росіянам не дадуть. Якщо хтось думає в Росії, що всі зараз злякаються і підуть на поступки, ну ні, так не буде. Є прекрасна фраза Рейгана, який, слава Богу, виграв холодну війну. І фраза звучить наступним чином: росіяни не хочуть ядерної війни. Росіяни хочуть, використовуючи риторику і погрози розпочати ядерну війну, досягнути своїх цілей. Ну, їм тоді це не вдалося, не вдасться і сьогодні. Тобто це все є рафінованою якоюсь маячнею. А весь світ повинен дійсно поміркувати над тим, що після цієї самої інаугурації, самопроголошений президент Російської Федерації, це от Путін, ну, по суті, від його якоїсь сваволі і безглуздя, і божевілля навіть, по суті, залежить глобальна безпека. Бо в нього є можливість, грубо кажучи, до доступу до такої зброї. У мене є ще підозра, що можливо він так, знаєте, хизується перед своїм виборцем і розраховано це і на росіян. І от цікаво, що все ж таки щодо Китаю, Сі Цзіньпін спочатку побував в Сполучених Штатах Америки, потім Європа, зустріч з Блінкеном, вірніше, потім Європа. І от останній, з ким він комунікуватиме, це Путін. Як ви вважаєте, чи це було продумано саме от така логістика? І чим може завершитися ця зустріч? Ну, ми знаємо, що намагаються донести Китаю. Бо всі прекрасно розуміють, що від позиції Китаю багато що залежить. І відповідно звертаються, я не хочу вживати слово там з вимогою до Китаю, аби Китай використав всі наявні у нього важелі впливу на путінський режим, аби змусити його припинити цю агресивну війну проти України. Ну, чи погоджується Китай використати всі важелі впливу для досягнення цієї мети? Я не готовий зараз сказати, побачимо за результатами цієї зустрічі. Те, що у Китаю такі важелі впливу є, без сумніву. І також з усією відповідальністю можу сказати, що якщо Китай відкидає такі пропозиції з боку цивілізованого світу, аби використати свої важелі впливу на Росію, аби припинила та війну проти України, це матиме певні наслідки для Китаю. І у Сполучених Штатів Америки, і у Європи є також достатньо важелів для того, щоб впливати на позицію Китаю. Тобто, якщо тепер це рівняння підвести під загальний знаменник, то можна сказати, що у Сполучених Штатів і Європи достатньо важить для того, щоб вплинути на Китай, аби Китай використав свої важелі впливу на Росію. Але це ж не так просто. Це все одно доволі тривалий, складний процес, бо там зав'язано дуже багато інтересів. А важелів у Сполучених Штатів Америки достатньо впливати на Путіна? Чому вони визнали його президентом? Тому що він президент де-факто, тому що є вибори, на превеликий жаль, да, тим більше там демократичні вибори. Це не єдина і не універсальна модель, за допомогою якої люди здобувають владу і здобували владу. Тому що, попри те, є все одно питання внутрішньої легітимності, внутрішньої легальності. Якщо росіяни визнають Путіна президентом, то що зміниться від того, якщо його будуть визнавати чи не визнавати інші держави? Щоб мати з ким вести переговори?
Безумовно. Ну, тобто він має владу де-факто. Ну, і типу де-юре. Тобто як він легітимізує свою владу, ну, це предмет іншої дискусії, достатньо спекулятивної. Тобто він міг бути просто звичайним бандитом, розбійником, як Конфуцій колись сказав, да, заберіть у державу уявлення про справедливість і будете зграя розбійників. От в Росії це зграя розбійників. Але це нічого не міняє, тому що ця зграя розбійників, по суті, має в своїх руках весь державний апарат і всю державну владу. Тому це, ну, нічого докорінно, в принципі, не змінює. Це ж не означає, що тепер до нього буде ставитися інакше. Путін в очах світового співтовариства має один єдиний статус. Статус міжнародного злочинця, на арешті якого буде міжнародний орган. Оце його єдиний юридичний статус. А все інше, те, що він захопив владу в Росії, те, що там, в принципі, росіян це влаштовує, ну, це предмет іншої дискусії. Але ж ми можемо порівняти, як змінювався представницький рівень, да, від інаугурації до інаугурації, і подивитися, як це виглядає сьогодні, як це виглядало 20 років тому, коли він вперше прийшов до влади. І все буде дуже помітним і зрозумілим. Давайте не будемо забувати, що вони свого часу і в Радянському Союзі владу большевики визнали. Тому що вони мали владу де-факто. Так само, як пізніше сталося з Китайською Народною Республікою і Тайванем. Тобто це ж також це були специфічні, да, процеси і складні доволі. Тому я би це, знаєте, так, це не сприймав би взагалі як щось таке драматичне. Як маркер. Пане Валентине, я вам дуже вдячна, що знайшли час поговорити з нами. Це був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».